Світлі гості на Світлому радіо. Отже, ми вітаємо усіх, хто побачить і почує нас в студії Світлого радіо. Пані Людмила Падалка, здравствуйте. Добрий день. В середині літа, в 19-му році, ми з вами бачилися востаннє в цій студії. Тоді в міжцерковній літературній студії «Надія» вийшла збірка «Господь гряде», в яку війшли і ваші поезії. Так. Пані Людмила, вже пройшло 4 роки, що змінилося з тих пір? Я бачу, ви не з порожніми руками, у вас вийшли нові збірки поезії. Так, я хочу сказати, що багато чого змінилося за цей час, бо почалася повномасштабна війна, яка змінила дуже багато в цьому світі. І людей, і весь світ, і всі наші бажання, і всі сподівання, але не змінився тільки Бог. І можу сказати, що кожен день Він дає наснагу кожній людині прожити цей день. І багато людей в цьому світі, дуже я хвилююсь, вони не знають Бога, чи вони знають тільки щоб піти на Пасху, на Різдво та на Трійцю в церкву. Тому дуже моє серце боліє, жаліє цих людей. Тому Бог мені дав таку наснагу, такий талант, можна сказати, що я пишу вірші для всіх людей, не зважаючи, який вік, який стан матеріальний у людини, яка освіта. Вірші читають, і це мені дає велике відчуття, що я потрібна людям. Це не забути. Це моє покликання від Бога. І тому я дякую Богу щиро, що Він дає мені ці думки, які я викладаю у віршованому, у віршах, щоб люди покаялися. Бо час зараз дуже і дуже складний, і попереду теж дуже важко буде. Треба пройти це, але можна пройти тільки з Богом. Ви сподіваєтеся на те, що ті теми і те, про що пишете в своїх віршах, що це допоможе людям якось бути більш готовими або більш, не знаю, оснащеними для проходження якихось негараздів життєвих? Так, так. А звідки ви знаєте, що читають вірші? Є якась, як зараз кажуть, фідбек? Тобто ви зустрічали людей, які дякували за вірші? Як ви їх розповсюджуєте? Тільки в паперовому вигляді? Чи ви в інтернеті теж викладаєте десь? Я їх розповсюджую, я просто дарую людям. І Бог мені вказує, якій людині подарувати. Це якось, як ниточка тягнеться, мій погляд до цієї людини. Я розумію, що я повинна їй щось сказати про Бога, якщо їй книжка подарувати щось. І тому, коли я читаю один із віршів, ви знаєте, він в мене, як можна сказати, місіонерський. Я його зачитаю сьогодні. Гаразд. Дуже багато людей його почули, і він їх сколихнув серце. Він доторкнувся до їх душі. І тому вони мене питали, а де це можна прочитати? Я хочу переписати. У вас є книжечка? Подаруйте, дайте мені цю книжечку. І я, ви знаєте, ця книжечка у мене було тисячним екземпляром. Залишилось десь штук 15. Все, я роздала. Це одна з ваших збірок поезії, так? Ні, це один вірш. А в мене збірок зараз 17 книжок у мене. І тому можна сказати, що це дає наснагу, коли двічі були навіть зустрічі з людьми, коли я була тут на радіо, і потім я дарувала книжку, і коли вони дивилися на моє прізвище, казали, слухайте, де я ж вас чула по радіо. Ви знаєте, це мені було, найбільше, це мені було радість велика, що не даремно я пишу ці вірші. А у нас вийшла тоді хороша програма, з вами була Зоя Король, я пам'ятаю, так, що ви дуже таку влучну думку тоді сказала. Я питав,
напевно, чогось начитався, от про жінок, про керівництво, про роль жінки в церкві. Ви сказали, що жінка завжди хоче поперед себе виставити чоловіка, або свого чоловіка, або сина. І, ну, відтак ви іншими словами сказали, хтось із так знаних сказав, що за кожним великим, якби, так, чоловіком десь шукайте, шершеляфам, шукайте, да, велику жінку, яка його надихає, так, так, запалює і так далі. Обов'язково. Я пам'ятаю цю вашу думку. Не? Якщо можна, я почну свою цю програму з вірша «Картина життя». Прожиті роки – це картина, яку хто як зміг написав. Насправді, яка ви людина, що іншим ваш дух передав, які ви здійснили бажання, і що є метою у вас, які перенесли страждання, на що витрачали свій час, куди ще пішли ваші гроші, які слова вийшли від вас, і діти у вас чи хороші, який є терпіння запас. І час, мов художник, малює, та кожен день ній, як мазок, фіксує час, хто ледарює, хто прагне в житті до зірок, хто Бога у центрі картини поставив як свій центр життя, характер такої людини освячений, є майбуття. Роки про все там розкажуть, як час наш пройшов у труді. Картину цю Богу покажуть, коли час прийде на суді. Тож будемо, друзі, серйозно, з натхненням проводити дні, маски ці робить скрупульозно, стояти з Христом у борні. Картини життя наші різні, та всіх нас єднає Творець. Подумаємо, поки не пізно, чи справді Господь наш взірець. Хай буде вся ваша картина насичена світлом добра, і скажуть, це Божа людина, про себе подумать пора. Людмила Падалка в студії Світлого Радіо. І я погортав от пару ваших збірок, напевно, от останніх, там одна, здається, 19-го року, а друга 23-го підписана. І це, можна сказати, збірка з кількох, з 13 збірок поезії. Я помітив, що були збірки російськомовні, були повністю україномовні, а були якби такі білінгвістичні. Ви білінгви, так? Тобто ви вільно володієте і російською, і українською. Так. Я так розумію, що російська була спочатку, українську ви вчили вже дорослою людиною, так? Ні. Ні? Я сама українка по національності, вчилась в українській школі, але коли б треба було поступати в інститут, то треба було тільки на російській, там було мовлення. І тому фізику, хімію і математику треба було переходити з українських термінів на російські. Потім я працювала в проєктних інститутах, там теж вся продукція, документація йшла російською мовою. Тому я перейшла на російську мову, і 60 років фактично я не спілкувалася українською мовою. Але не забули? Ні, ні, в генах вона зберігається. Але трошки буває, треба підшукати подумати слово, так, десь так, воно так, там. Так, так, так. Ну, та й в мене вже часто буває, а мені по роботі це дуже воно недоречне, але я розумію, уже не 30. Так, вже так, кудись туди. Треба, да, якось, якусь робити вправи для мозику, для пам'яті, напевно, є такі. Да. Людмила Миколаївна, остання збірочка така якась тривожна і виглядає якось так, темна палітурка, от... І ну, вона якась така, я кілька віршів почитав, як благання до Бога, якісь молитви такі. Це от пов'язано з останніми подіями, з такою гарячою фазою, так, цієї російської війни проти України. Так, ви знаєте, для кожної книжки, яку я випустила, я сама підбирала малюнок, обкладинку, яка повинна бути обкладинка. Тому що кожна книжка в нас носить якесь навантаження для людини. І всі мої книжки, вони красиві малюнки, природи, ну різні. Але коли ця війна почалася, коли стільки горя, лиха, скільки снарядів, бомб, ракет, це щось було... Ну, страшне для кожної людини в нашій Україні.
Я писала просто для себе ці вірші. Спочатку був ковід, ще хочу доповнити. Ковід був. І наша держава, і інші держави багато чого пережили. І тому я писала, як то кажуть, в стіл. Але в 21-му році, да, в 21-му році я дала подивитися одній жінці. А вона каже, треба набрати. І вона захворіла ковідом. І я їй кажу, відклади, не треба цього робити, ти лікуйся. Вона каже, я не можу, я розумію, наскільки ця важлива збірка для нашого часу. Може, пройде час, і вона не так потрібна буде, все забудеться. Як зараз Чорнобиль, можна так сказати. І вона, будучи хворою, набрала цю збірку. А потім, поки це отредактувалося, поки все це... Тому видано було в 23-му році, я зрозуміла одне. Якщо Бог щось дає, не треба в собі це тримати. Треба видавати нагору. І тому я думала, як я назову цю збірку? Ну, як я можу її назвати? І яка повинна бути вкладинка? І я зрозуміла, куди наші молитви? До Бога. І я назвала її так. Ну, так мені Бог дав думку таку. Отче наш, як ми молимося всі молитвою Отче наш. Отче наш, три крапки. Спаси нас. А потім сос, сос, сос. Сигнал тривоги. Сигнал тривоги до Бога. І обкладинкою я думала, що... І я просто чорний колір, а червоними буквами цей запал моєї душі, який лине до Бога. Людмила Миколаївна, а чому вірші? Ну, можна ж просто проповідувати, розказати Євангелію Ісуса Христа. Як так от трапилось? Звідки оця ваша тяга до ритмічного і римованого слова? Ну, перш за все, коли я була ще дівчиною, я писала вірші юності, як так кажуть. Потім в мене моя сестра Валя, коли захворіла дуже тяжко, вона, Бог їй дав писати вірші. Залишилися словники, як то кажуть, база для мене. А потім, коли я вийшла на пенсію, коли в мене був трохи час уже вільний, і я почала забувати всі гости, які в мене були, я працювала інженером, механіком, конструктором, то я зрозуміла, що якщо свій мозок не тримати в роботі, в тонусі, то буде погане діло. І я почала писати, а Бог мені почав давати думки, і все більше, більше і більше. Спочатку мій чоловік трошки насміхався, але потім зрозумів, що треба давати мені волю, як то кажуть, в цьому питанні. І коли була видана перша збірка, я дала різним людям читати. І мені сказали, пиши, пиши, пиши. Я пишу, Бог дає думки, я пишу. Потім я почала видавати ці книжки, а гроші були, ну, за бабусями ми доглядали, отримали квартиру, і я за ці гроші почала видавати книжки. Хоча в мене перша думка була купити собі дачу. Так оце у мене вірші замість дачі. Угу. Оце таке. Цікаво. Це теж дача, тільки це ви даєте, виходить, читачам. Це видача, виходить. Да, видача. Роздача. І роздача. Так. Так. Так, видати і роздати. Ось така політика у Людмили Миколаївни Падалки. Ну і такі, ви сказали, що невеликими накладами видавали, так? Тому що це все ж коштує. У мене були спочатку 4 книжечки накладом 400 примірників. Ось так, десь 400. Так. І я їх всі роздала, там осталось на мене по одному. І коли я роздавала, люди казали, пиши.
І так я потім уже 5-ту, 6-ту і 7-ту книжки я зробила тисячними екземплярами. А потім уже було 250, 200. Додруковували потроху. Ні. Просто помало вже. Просто вже помало. Посиділи на коробках трохи, так? Важко роздати, 1400 легше? Ні, я дуже багато роздала, дуже багато. Це тисячі. Людмила Миколаївна, я бачу, що для вас віршування, ось ці збірки, це також якась місія, от ваше таке проповідування. Але я пам'ятаю, що в минулу нашу зустріч, десь 4 роки тому, ви розповідали, що ваші сестри молилися про вас десь протягом 10 років. Так, так. Перш ніж ви якби зацікавились всерйоз Євангелією і пішли до християн в зібрання, так? Так, так. Щоб слухати проповіді, якось все це, всю церковність вникати. А що для вас було таким, як був якийсь злам? Чи це було якось так поступово, що ви просто якось змінились і самі не счулися? Як? Був такий досвід з Богом, про який я нікому не розказую, який мені дав, як то кажуть, стрілки мої хитнулися в сторону Бога і так до цього часу. Є у нас такі свої таємниці, да. Так, як написано, да. Що дам йому білого каменя, і на камені написано нове ім'я, якого ніхто не знає, окрім того, хто отримує. Так. Ймовірно, того, хто дає. А потім вже було стільки різних досвідів, що я просто не можу не сказати. Багато, дуже досвідів. І можу сказати, що мої вірші – це мої діти. Мої книжки – це мої діти. Духовні діти. Як Шевченко писав, діти мої, квіти. Да. Між іншим, у мене є дитяча книжка, яку я назвала «Квіти доброти». Так у вас вже не одна дитяча книжка, у вас є ще… Дві. Ось. У мене дві книжки дитячі. Так. Але віршів багато в дитячих. Так я хочу ще звернутися до наших українців. І вірш називається «Дорогі всі мої українці». Я пишаюсь, що я українка, що Бог дав мені цей родовід, що частина народу, клітинка, ще й пізнала, духовний є світ. Мій народ – це могутня сила, невичерпна і мова його, шлях народів в пітьмі освітила, Бог дав мудрість, терпіння, всього. І чесноти свої, українці, на яких вони твердо стоять, як гуртом, також і поодинці, всім злим силам від них не віднять. Це у генах, у крові народу, що пройшов буреломні віки, Бог дасть вірним йому нагороду, хото були у всіх бідах стійкі. Мій народ випив чашу страждання, у молитвах звертався до Творця і співав часом через ридання, вірив Богу завжди до кінця. А щаслива, що я християнка, що Святий Дух дає нам дари, серце гріє Христа обіцянка, я прийду до вас скоро, згори. Закликаю усіх, добрі люди, приготуємось Христа зустрічать. Перестаньте чинить пересуди, хай усі язики злі мовчать. Будьмо, людоньки, Богу відкриті, об'явімо злусьому війну. Всі Христовою кров'ю омиті знають Бога і спасіння ціну. Підніміть від землі очі в небо і відчуйте подих небес. Як же каятись нам усім треба, бо Христос через нас прийняв хрест. І тепер землю Він споглядає. Хто готовий зустріти Його? Хто працює, народ наш єднає? Забере Христос в небо того. Хай життя наше, мов хмара сіра, змінить Бог, сонце знов заблищить, і хай квітне в серцях щира віра, а молитва, як факел, горить. Дорогі всі мої українці, вірте Богу, як Біблія вчить. Ми приходьки у світі, чужинці, Бог бажає забрати нас в блакить. Там ні плачу, ні смерті не буде. Вічна радість охопить святих.
земний люд назавжди зло забуде, бо панує любов там, не гріх. Всі чекаємо, всі Христа з неба, тільки Він дбає завжди про нас. Сам Отець шле Христа нам від себе, що спасти нас, бо сповниться час. Я живу, вірю, маю надію перейти негаразди і зло, і зустріти Христа, про це мрію. Серце в радісті це розцвіло. Людмила Миколаївна Падалка в студії Світлого Радіо. Я не експерт в прізвищах, але мені здається, у вас таке суто українське прізвище. Таке красиве, яскраве, дуже незабутнє. Ви досліджували свій родовід? Ну, знаєте, там, до прадідів? Це мій чоловік досліджував. Дерево нашого родовіду – це він склав. А є інформація є, така, є, так? Да. Добре. Отже, що змінилось, ви сказали, ну, поет і взагалі митець, людина, яка хоче щось сказати іншим, все, якби, має пропускати через своє серце, відчувати, якби, ось цей пульс життя народу, епохи, от злобу дня, оцю всю. Можна прочитати вірш? Будь ласка. Коли Шевченка сказав так: «Хто Божою любов'ю запалає, не згасне той ніколи у житті». Поезія – це мудрі слова, в коротких висловах є сенс. В ній живиться душі основа, вона гальмує всякий стрес. Поезія – немов криниця, і глибина її думок в свідомість лється, таємниця, як розум живить цей струмок. Торкне за душу влучне слово, буває, серце защемить, а добре слово вічно нове, немов огонь зігріє вмить. Поетом бути – це непросто, як кремінь викреса вогонь. Поет перебере слів вдосталь, лиш серцем ти не охолонь. Слова виховують, лікують духовний і душевний стан. Поети також пророкують, остережуть від зла і ран. Жагучу біль свого народу поет виплескає з душі. Все надбання культури роду нащадкам хоче залишить. Поет є совістю народу у час, в якому він живе. Не мріє він про нагороду, щасливий, що Бог дар дає. Господь підказує, що треба в цей час писати для людей, бо головне – вести у небо, до Бога людство кожен день. А Дух Святий дає натхнення, бажання і радість від письма. Хоч і тяжке це сьогодення, та віра дух наш підійма. Одне тривожить його душу, чи вірним Бог у слові був, який залишити слід мушу, а читача мій вірш торкнув? Поезія – це вища сфера думок і почуттів, понять. Це є багатство атмосфери, це Божий дар, це благодать. Взірець найкращий Боже слово, воно шедевр, дано для всіх. Псалми вчать покоління знову, щоб дух насолодитись міг. Зігріти Божою любов'ю, хай не осигне серце, ні. Нехай Господь підкріпить слово поета у святой борні. Любіть поезію, читайте, на пам'ять друзі вірші вчіть. Христа пришестя виглядайте, вже скоро станеться ця мить. Людмила Миколаївна Падалка в студії Світлого Радіо. Скажіть, а ось ця повномасштабний цей напад на Київ, ви так і залишалися весь час в столиці, чи виїжджали кудись? Як у вас? Я виїжджала на неділю до дітей під Києвом, а потім повернулася. І були в Києві так. Весь час. Як все це вплинуло на найближче ваше коло? Я маю на увазі, от церква, як змінилося життя в церкві? Можливо, якесь волонтерство почалося от для вас? Ні, я в похилому віці вже, тому волонтерство моє – це мої книжки, це моє волонтерство. Але змінилося життя, у мене молодша донька виїхала з дітьми за кордон. Так, змінилося життя. Але вона нам телефонує. Зараз навіть відеозв'язок є. Ну, через хіба день, що через обійняти два. Не можна, а так через, можна. Через смартфон, через вайбер. Так, можна бачити, так, чути так, одне одного. Але...
А в церкві в нашій змінилася, тому що почали привозити нам поміч із западних районів нашої України. А звідси вивозити людей туди. У нас було багато людей, я з Ямської 70, у нас було багато людей, які навіть там і годувалися, і спали. Тому багато чого змінилося. Ямська 70 – це стара церква адвентистів сьомого дня, але ще в радянські часи у спільноти Євангельських християн-баптистів не було свого молитовного будинку. І ну вони, я не знаю, як на яких це ж орендували. Так, і тоді була оренда. Це ж я просто не в курсі. Я тоді дитиною ще був, але я пам'ятаю, що я бував там. Да. Я 53 роки вже приходжу в цей будинок, але вже це другий новий будинок. І це мій рідний. Перебудували, він такий дерев'яненький був. Да. Пам'ятаю. Ні, він був. Ну, прибудова оця от була така старенька. Так, старенька була. Веранда, типу, чи як її називати. А зараз вже красивий будинок у нас. Ми радіємо, що у нас таке приміщення. І я хочу сказати, що цей будинок побудували в 95-му році, коли ми майже голодними ходили. Оцей новий. Оце новий. Тому що дуже багато людей зібрали кошти на нього. Я оце, віддали. Так, найкраще люди віддають. Ну, це щось таке спільне, це ж наш дім молитви, ми будемо всі разом, як сім'я, тут збиратися. Це от як дивишся на ці собори європейські, там, Кьольнський собор, ну, величезні такі, думаєш, а як жили прості селяни чи містяни? От самі прості. Бо ми ж зараз кажемо, розвинена країна, держава, це там, ну, ми судимо не за олігархами, а судимо за останньою вдовицею, за сиротою, як вона живе, скільки у неї є на місяць всього, так? Але люди от можуть самі не доїдати, але вони вкладуться в щось таке, в спільну якусь справу. Ви знаєте, навіть люди давали свої дорогоцінності, чужі приходили, бо бачите, як крудується ця церква. Це було щось неймовірне. Це Боже було, це Бог її будував. Я прочитаю вірш такий: молились, надіялись, вірили. Колись прочитала у книзі, що буде в останні часи ще рабство. Всміхнулася, друзі, бо це нісенітність ліси. Та ось несподівано в груди в країну впопила Москва. І ті ж українці іуди, це п'ята колона була. Війна – це змія хитра, з ядом. Спустошує, нищить вона. Буває людей буком, градом, батьків у дітей відніма. Війна може землю спустошить, і ран, і калік наробить. Зло в ступені Н перемножить та психіку людську змінить. Людей на війні стали красти. Вже тисячі взяті в полон. Живуть у полоні, як в рабстві. Знущаються з них. Це не сон. Це правда останнього часу. Це вістка глухим і сліпим. Що скажете ви Христу Спасу, коли він прийде в світ живим? О Боже єдиний, ти можеш убити гадюку війну. Ми віримо, ти допоможеш збороти цю чорну біду. Але можуть також страждання привести до Бога людей. Хто чує душевні ридання, він звільнить з полону сітей. Багато воєнних вже свідчать. Молились, надіялись ми. Не дала це впасти у відчай, бо з Богом є вихід з тюрми. О, як же радіють, що нині з полону звільнились вони. І ходять по рідній в країні, в сім'ї, не в лещатах війни. Ці люди вже зовсім інші, бо з Богом їх не побороть. Молитви їх дусі, у тиші, бажання жити з Богом не плоть. Мета їх освячені духом, бо бачать нікчемність марнот. Полон віртуальний за духу, вони частка вищих істот. Земний світ матеріальний, небесний духовний це світ. З любові він є життєдайний, немає там війн, смерті, бід. Тож линемо, друзі, до Бога, всім серцем і розумом теж. Єдина є вічність дорога. Христос наш Спаситель без меж. Дякую. В студії Світлого Радіо пані Людмила Падалка. Спливає час нашої розмови, але якщо ви хотіли ще прочитати наостанок якийсь з ваших віршів, будь ласка. Тримайтеся, друзі, за Бога. У радості, в горі, у тяжку годину,
Без Бога не може лишатись душа, яка підкорилася Божому Сину. Її страхи плоті уже не страшать. Тримайтеся Бога, коли ображають всі люди навколишні вас ні за що. Принизити гідність і віру бажають. Повірте, для Божих дітей це ніщо. Тримайтеся, друзі, в проблемах за Бога. Освітить вам вихід єдиний із бід. Бо є в лабіринтах життя, сум, тривога. Хто ж вірить у Бога, війшов у Божий рід. Тримайтеся Бога завжди у спокусах. Просіть сили Духу, щоб перемогти. Якщо ви в рядах є слугу друзів Ісуса, моліться чим душ у небесній святи. Тримайтеся Бога, коли одиноко, немає нікого, щоб руку подати. Над вами завжди Боже любляче око, Його любов, милість, свята благодать. Тримайтеся Бога, коли є хвороба, диктує порядки свої, тебе гне. Це віри, терпіння і мужності проба. Підтримує Бог дух і неміч мене. Тримайтеся Бога, коли в сім'ї сварка, не треба тоді захищати себе. Від крику різких слів стає дуже жарко. Інсульт може вдарити його чи тебе. Тримайтеся Бога, коли рідні діти доводять до сліз, заважаєте їм. Нічого не можете ви вже змінити, вони життям зайняті тільки своїм. Тримайтеся Бога в часи полохливі, коли ворог лютий війною іде. Ми будемо з Богом в тяжкі часи живі, а ворог заклятий у свій час впаде. Тримайтеся Бога, коли вже відходять від нас рідні, друзі у інші світи. Коли, може, і наш час тихенько підходить. Тримайтеся Бога, мій друже, завжди. Тримайтеся, друзі, за церкву, за Бога, за Слово Святе. Там вінок обітниць. Це наше багатство і світу земного. Ніхто не вкраде у душі силоміць. Дуже дякую, пані Людмила Миколаївна. Людмила Падалка у своїх віршах просить, заохочує, підбадьорює і надихає слухача. На все добре. Дякую. Дякую за все. За все, що запросили мене. Дякуємо, що завітали. Ви прослухали програму «Світлі гості» на Світлому радіо. До наступних зустрічей!